Хмельничанка Юлія Ніколаєва розповідає, місяць тому в одному із магазинів міста купувала товар за акцією. Юлія каже, ціна в чеку виявилася більшою, ніж на ціннику. Товар був по акції, і коли я прийшла на касу, то ціна виявилася зовсім не по акції, повна ціна. І я відмовилась купувати цей товар. Ще була така ситуація, купувала йогурт в магазині, прийшла на касу, ціна була не по акції. Я повідомила працівнику, сказала, що там є акція. Працівник пішла у зал, перевірила і пробили мені ціну акційну. Адміністраторка одного із супермаркетів міста Ольга Якубовська каже, є кілька причин такої різниці цін. На багато товарів існують акції, які впродовж певного часу закінчуються. Вчасно не поміняли Цінник, і тому на касі вже автоматично б'ється нова ціна. Покупці також бувають, переставляють товар місцями, і тому буде різниця в цінниках. Наприклад, майонези є різної ваги, різного об'єму, і цінники на кожному об'ємі стоїть свій цінник. І покупець, просто вже взявши майонез там 300-грамовий, ставить його біля 600-грамового. Головна спеціалістка відділу захисту споживачів обласного управління Держпродспоживслужби Наталія Гадай розповідає, покупцю, який хоче купити товар за акцією, варто порівняти ціни на нього в інших магазинах. Дійсно, чи він відповідає знижці, чи це такий трюк безпосередньо того чи іншого продавця, щоб продати цей товар, або він якийсь або з вадами, щоб приховати свою, або він залежений товар. За словами Наталії Гадай, покупець має право не купувати товар у випадках, коли його вартість в чекові та на ціннику різниця. Якщо сталася така ситуація, значить він звертається до адміністрації магазину, або безпосередньо може сам касир на касі вирішити це питання і може потребувати різницю між то, що в чекові, і то, що на ціннику. Він має зафіксувати це порушення, тобто сфотографувати цінник сам, мати відповідний чек. Виконавчий директор Союзу споживачів України Максим Несміянов телефоном розповів Суспільному, що робити, якщо адміністрація магазину не повертає гроші покупцю після сплати за товар. Поверніть різницю, або я викликаю поліцію, і ми фіксуємо порушення діючого цивільного кодексу, стаття 633, та адміністративного кодексу, де вказано за обрахування конкретний штраф. Як каже Наталія Гадай, покупець може звернутися до Держпродспоживслужби із заявою про порушення його прав. Вікторія Мельник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.